появилася короткий період. Тож книгу конкретно прислали для того, щоб я почитала її в прямих ефірах. А знання і знайомство з дизайном та конкретно з пристроями еплівськими, з особистістю Стіва Джобса, появилися задовго перед тим. Тож, зараз я побачила, як в моєму житті розкривалися конкретні знання, про які я й не знала, як кажуть, звідки ноги ростуть. Або краще сказати, чому в моєму житті проявлялися ті знання. А зараз я конкретно побачила, чому, що відбувалося. І дійсно це ще раз підтверджує той момент, що філософія компанії, продукти котрої є в житті особистості, тобто пристрої, вони формують конкретні моменти життя. І я зараз це побачила. Я побачила багато моментів, котрі відбувалися в моєму житті. Якийсь, я не знаю, яку ще реакцію, яку ще емоцію включити, тому що моменти були різні. Моменти були і деструктивні, і позитивні. Тож зараз моя емоція може бути в якості посміхатися з цих моментів та тих інсайтів, котрі формуються зараз. Можливо, хтось, хто теж вже довгий період з пристроями еплівськими, можливо, теж слухаючи ці моменти, можливо, теж хтось прозрів або побачив якийсь інсайт в житті. Тому що те, що я зараз читаю, я в шоці від того, як покроково в моєму житті теж формувалися конкретні моменти і інсайти. Конкретні моменти. Зараз я бачу, чому в моєму житті відбувалися конкретні моменти в дизайні, в сфері, з проектами. Тож, зараз конкретно такий варіант реакції. Вдячність за знання, шановний Макінтош, Епл, Стів Джобс та його, як кажуть, послідовники. За конкретні знання, котрі сформувалися в моєму житті. Ну що, пауза? Знайомлюся з знаннями, з коментарями, котрі ще у вас. Діман. Добрий день. Ця книга українською, чи, можливо, перекладаєте на ходу? Конкретно зараз уточнюю. Книга прописана українською. Я є українкою, але родом білоруська. Тож родичі говорять російською. Хтось, можливо, і білоруською частково, але в цілому конкретно російською. Зараз я перебуваю в Україні, вже довгий період живу в Україні, тож можу впевнено сказати, що я українка. Українська школа, український університет, українські курси, українська мова для мене теж рідна мова. Але існує якийсь конкретний момент, котрий, можливо, для мене формується, що зустрічається багато варіантів в мові слова, котрі я можу чути і бачити вперше, якщо вони якісь технічні. Тож, чому таке читання? Ну, вже різні були варіанти. Чому? Багатьом подобається.
к моменту зараз. Відгуки різні. Хтось пише жахливе читання, хтось пише розкішне читання. Тож я думаю зараз, що конкретно, що б особистість не робила, що б як не діяла, завжди є ті, хто критикує, завжди є ті, кому подобається. Тож вдячність за ті коментарі та за ту реакцію, котрі реально підтримують, котрим подобається. Тож конкретно приємний момент формувати аудиторію таких єдинодумців в конкретному варіанті. Якщо комусь деструктивно відчувається з таким читанням, ну і пішли собі далі вперед, чи куди вони там йшли, хай йдуть туди, куди йшли. Та конкретно такий момент. Чому напрягатися? Чому я маю напрягатися, що хтось чи напружуватися, що комусь там щось якось деструктивно почулося? Ну, деструктивно, ну і пішли собі туди, куди йшли. А тримаємося разом з тими, кому подобається. Вдячність. Красунечка, дуже гарно, вдячність за приємні коментарі. Якщо чесно, в мене вже сформувався конкретний імунітет після мого відео про корекцію фігури, тому що коли я публікувала відео про талію, прямокутний тип фігури, багато хто побачив різні коментарі, багато коментарів таких хейтерських, що мій імунітет вже зараз, к моменту зараз, потренувався. Я вже знаю, що означають такі моменти хейтерські, тож хтось пише приємні моменти. Такий цікавий момент, тож з читанням я вже з імунітетом. В конкретному моменті зараз кожен читає так, як читає. На русском почитати. Українською, тому що перебуваю в Україні, і чомусь зараз такі запити, щоб читати українською. Хто його знає чому? Хоча по переглядах відео, котрі російськомовні, переглядів масштабніше к моменту зараз. А українськомовні, невідомо, чи їх взагалі дивляться, але запит для них існує. Тож чомусь запитують, щоб українською мовою відео формували. Тож невідомо, як воно краще зараз. Ну, по запиту перебуваю в Україні, тож тому україномовні книги, тому що для книг зараз конкретно мова видавництв і в магазинах книги українською мовою. Тож українською мовою книги читаю зараз. Класний сізвук. Вдячні ще за юмор, котрим посмішили, посміялися разом. Теж момент важливий для позитивних реакцій. Інколи підбираю синонім. Бувають такі моменти, вони відбуваються швидко, такі моменти синонімні. Можливо, треба знайомитися, чому так відбувається з тими синонімами. Конкретно поуточнювати, чому. Особливий момент. Діман пише, що вже обожнює ефір. Вдячність, Діман. Тримаємося. Разом рухаємося вперед. Ті, хто зі мною вже приходили читати багато книжок попереду, вже точно знають. Знають історію про книги зі мною, знають конкретні делікатні такі моменти, що я, по суті, ненавиджу читати, але при цьому зараз читаю, формую для себе, розвиваю ці якості конкретно.
знаходжучи чи знаходячи для себе приємні моменти, як кажуть, enjoy. Тож, коли я читаю, я напружуюся, напрягаюся в читанні, але при цьому я знаходжу моменти, гарні моменти. Ну, прикладом, покращення мови, прикладом, розширення знань моїх і тих, хто зі мною дивиться чи слухає читання. Тому що коли відбуваються інсайти,